Людмила Михайленко прийшла на акцію протесту з однорічною донькою. Вважає, вакцинація в Україні має бути добровільною. Моя позиція така, що вакцинація – це повинно бути чисто добровільний таке медичне втручання. По-перше, в нас в країні не регламентовано законодавче відповідальність за, скажімо, за наслідки вакцинації. Тобто всі наслідки вакцинації, тобто якщо це будуть ускладнення або, скажімо, навіть на виробітка антитіл, це все лягає повністю на плечі батьків. Якщо всі обов'язок і наслідки лягають на батьків, тому вакцинація не може бути обов'язковою і тим більше примусовою. Наталія Петрова – колишній медичний працівник. Жінка також проти примусової вакцинації. Я вважаю, кожна людина має, повинна сама приймати рішення, бо вакцинувати дитину, бо не вакцинувати. Я медик, я працювала в роддомах, я працювала по діагностиці заболівань, і я знаю. Вакцинація необхідна, переконує головний епідеміолог Хмельницької області Олександр Мирний. За його словами, це захищає не тільки людей, котрі її отримують, але й осіб, які знаходяться у групі ризику. Йдеться про тих, кому вакцини протипоказані за станом здоров'я. По-перше, імунізація – це є питання національної безпеки, оскільки здоров'я наших українців всіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охоплення щепленнями в Україні. По-друге, ми таким чином захищаємо тих 3-5% людей, якщо ми створимо колективний імунітет, який має складати 95-97%, і ми їх захистимо від ускладнень. Завдяки вакцинації ми не будемо мати певність спалахів, а це відповідно впливає і на добробут взагалі держави. Вакцинацію підтримує і мати 6-річної Аріни Олена. Жінка каже, у дитини хоч і є проблеми зі здоров'ям, але вона має усі календарні щеплення. Ми почали вакцинуватися після 3 років. Дитина з явними проблемами рухового апарату, і неврологіями, і генетичні є деякі нюанси, але не потрібно боятися вакцин. Вакцини, які не входять до обов'язкових, Олена купує за власні гроші. Буквально завтра остання вакцина, яка, на жаль, не входить в наш український календар, тому що держава в нас не може покрити фінансово всі вакцини. Це вакцина від менінгококової інфекції Менактра. На жаль, у нас немає повного захисту в Україні, немає вакцини Бексеру, але захищаємося тим, що можемо купити за власний кошт. А обов'язкові календарні вакцини дитина має абсолютно всі. Вакциновані діти захищають від хвороб і дорослих, каже членкиня громадської організації «Батьки за вакцинацію» Вікторія Потічко. Я мама 2 хлопчиків, які повністю вакциновані, причому по європейському календарю. І мені дуже важливий колективний імунітет, тому що так само з ним будуть захищені не тільки мої діти, а моя бабуся і мої батьки. За словами організаторки акції протесту Лілії Ковальчук, люди, які зібрались на протест, не проти вакцинації загалом. Жінка переконана, у громадян має бути право вибору. Як нас називають антипрививочники, ні, це не ми. Ми – група думаючих батьків, які хочуть бачити своїх дітей, своїх внуків здоровими. І ми хочемо обирати, колоти цю вакцину, колоти іншу, чи виборочно колоти. Це наше діло, це наша справа. На площі зібралися для того, аби місцева влада почула думку хмельничан, каже організаторка акції протесту Лілія Ковальчук. Додає, в іншому випадку планують поїхати до Києва. Того року ми їздили у Київ під адміністрацію президента і хотіли би, щоб цього року це знову не повторили, щоб нас почули з нашого рідного міста. Акція на Хмельницькому майдані Незалежності тривала 1,5 години. За цей час до протестувальників представники місцевої чи обласної влади не вийшли. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.